Доброго дня, шановні пані та панове! Ось і настав час підвести підсумки акції «Подарункові картки» від «Ашан» та розіграти наші призи серед клієнтів «Ашан Львів Сокільники». Саме сьогодні 31 щасливчик отримує подарункові картки, які зможе використати при наступній покупці в «Ашан». Нагадаю, що розіграш призів ми проводимо серед усіх наших клієнтів, що протягом травня та червня заповнювали анкету клієнта у гіпермаркеті «Львів Сокільники» або за посиланням в інтернеті. Отже, починаємо! Беремо перелік всіх учасників акції гіпермаркету «Ашан Львів Сокільники» та копіюємо його до спеціального вікна на сайті random.org, що випадковим чином приміщає всіх учасників. І далі ми беремо перших 31 з них, які отримують наступні призи. Перші три подарункові картки номіналом 500 гривень кожна. Наступні сім номіналом 200 гривень кожна. Та аж 21 учасник отримує подарункові картки номіналом 100 гривень кожна. Отже, натискаємо кнопку «Randomize» та вітаємо наших переможців!